У топах новин цього тижня були і кілька справді незабутніх проплачених мітингів. У Харкові акцію організували місцеві журналісти. Фактично, лише для того, аби показати, наскільки невибагливі наші люди, які готові імітувати громадянську активність. Ціна питання – 1000 гривень за 3 години, і люди вийшли на підтримку кандидата в президенти Анатолія Онопрієнка. Навіть скандували за нього. Нікого не зупинило ані те, що такого кандидата немає, ані те, що Онопрієнко – це найкривавіший український маніяк, серійний вбивця. Не менш показовий фейковий мітинг відбувся і в Києві. В столиці люди пікетували Міністерство культури, тому що були незгодні з вибором художнього проєкту від України на Венеційську бієнале. Учасники акції взагалі не розуміли, чого саме вони вимагають, не могли відповісти на прості питання, але відстояли, скільки було потрібно. Ось це приклади того, що реальних перешкод для передвиборчих маніпуляцій у нашій країні дуже небагато.